Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 24 700 осіб ліквідовано, танків 1092 одиниці, бойових броньованих машин 2651 одиниця, артилерійських систем 499. РСЗВ 169, засобів ППО, 83, літаків 196 гелікоптерів – 155, автомобільної техніки та автоцистерн – 1907, кораблів-катерів – 10, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 312, спеціальної техніки – 38, крилатих ракет – 89.